Центральний бюджет не буде направляти кошти в ті території Донецької та Луганської областей, які контролюються бойовиками. Водночас уряд буде постачати туди газ, електроенергію, аби не допустити гуманітарної катастрофи. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабміну. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде. Також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з територій Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право. Глава уряду повідомив, що за розрахунками Мінфіну, Мінекономіки та Державного казначейства загальний обсяг дотації Донецької області з центрального бюджету становить 37 мільярдів гривень. Крім цього, в Кабміні впевнені, що відповідно до мінських домовленостей Росія повинна була зупинити підтримку бойовиків і ці мали звільнити територію України.